Почалося з того, що в декреті так, кулінарні такі експерименти гастрономічні, те спробувала, згадала те, що варили раніше в дитинстві. Так на столі з'явилися конфітюрі з томатів, перцю чилі, зі смородини та віскі, кропив'яний джем та навіть варення з пива. Асортимент її сонячних смаколиків годі й перерахувати. Сама ж господиня запевняє, повторюватись не любить та щоразу вигадує нові поєднання. До прикладу, тепер жінка захопилася овочевим варенням. Є овочі, які, наприклад, да, ми варимо конфітюр, але він буде вже до, як добавка до м'яса, до паштету. І це, ну, це традиції європейські, тобто це не те, що я там, наприклад, придумала. Дивлячись, що додати, можна додати чорний перець, можна додати часник, можна додати розмарін. І це вже буде інше поєднання смаків. Нині на кухні господиня знову чаклує. У меню варення з бузини та цибулевий конфітюр. Цибуля синя, найкраще вона буде дуже гарно виглядати. Всипаємо на сковорідку і даємо трошки-трошки протушитись їй. Потім додаємо бальзамічний оцет, додаємо вино, цукор, вже варимо як звичайне варення. Пані Ірина переконує, нічого складного у цій справі немає. Головне – увімкнути фантазію та не боятися експериментів. Тетяна Пресикар, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.